Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами на каналі Дім і сад. І ми з вами будемо висаджувати таку чудову рослинку, як рододендрон. Ось ця рослина. Подивіться. Це найближчий родич азалії, лохини, вересу, ерік. І це рослина кислих ґрунтів. Він прекрасний тим, що це одна з тих рослин, які можуть створити справжню шапку яскравих, різнокольорових квітів вже в травні. Це одна з перших квітучих рослин в нашому саду. І після відцвітання плодових саме він прикрашає будь-який сад. Це яскрава пляма, яка дійсно може стати акцентом в будь-якому ландшафті. Ця рослина – релікт третинного періоду. Він залишився нам від тих часів, коли ще льодовика в нас не було. І навіть в нас є дика рослина, близький родич цього рододендрона. Це жовтий рододендрон. Самі ці рослини мають субтропічне походження, і для нашої зони їм трошки холодно. Тож, більшу частину наших рододендронів треба вкривати, оскільки при температурах нижче 18, 20 чи 25 останній час градусів сорти можуть трішечки підмерзати. Як ми бачимо, рослина в нас знаходиться у технічному горщику і має закриту кореневу систему. Тож, таку рослину можна висаджувати в будь-який час року, навіть влітку. Але найкращий час для висадження – це рання весна чи пізня осінь. Бажано тільки, щоб до повного промерзання ґрунту залишилось не менше, ніж 2 тижні. Останній час в нас майже немає морозів, ґрунт не промерзає, тож ми можемо висаджувати його навіть і взимку. Звісно, що відразу після висадження ми вкриємо нашу рослину, і я думаю, що вона дуже добре вкриється. Що нам потрібно для того, щоб вдало висадити рододендрон? Для цього ми повинні знати, що в нього дуже хитра коренева система, яка не має кореневих волосків. І він може впитувати живільні речовини тільки за допомогою симбіотичних грибів мікоризи. І ці гриби живуть лише у дуже кислому середовищі з pH 3, 4, 5. Тоді як наші ґрунти зазвичай мають кислотність близько 6, 7 чи навіть більше. І для цього ми маємо навколо нашого рододендрона створити прийнятне для нього кисле середовище. Як це зробити? Ми викопуємо яму глибиною десь пів метра. Цього буде для нього достатньо, в нього не глибока коренева система. І діаметром близько 80-90 см. Цього для рододендрона буде достатньо, але потрібно її заповнити. Звичайний ґрунт для цього не підходить. І ні в якому разі не використовуйте органічні добрива. Це компост чи перегной будуть дуже недоброю добавкою для цієї рослини. Ми беремо кислий торф з pH 3-4. Ми беремо фракцію дрібної соснової кори. Тут досить важкий глинистий ґрунт, який важко пропускає вологу. Тож на дно ями ми висипаємо трішечки кори. 7-8 см. Чиста кора для дренажу. Ми бачимо, що це дрібна фракція кори. Для дренажу можна використати більш великі фракції. Завдяки цьому шару вся надлишкова волога зможе впитатися. Ні в якому разі не слід обмащувати нашу яму чи вкривати її, встеляти її плівкою. Це створить таку ванну, в яку буде застій вологи. І це одна з найгірших проблем з рододендронами. Вони вимикають. Тож, якщо в нас буде надлишок вологи навколо коріння нашого родика, то це буде дуже великою проблемою. Далі ми створюємо ґрунтосуміш для нашого рододендрона. І основою для неї стане кислий торф. В торф ми додамо близько 30% кори. Це потрібно для розрихлення та кращого дренажу. І додамо до цієї нашої суміші певну кількість добрив. Це підкислювач з високим вмістом фосфору, це в нас пекацит. Можна використовувати і інші підкислювачі.
такі як колоїдну сірку, такі як осаджену сірку, ортофосфорну кислоту, але пекацит мені дуже подобається, оскільки він є ще й джерелом фосфору. І додамо трішечки сульфату, калію. Ні в якому разі не додаємо азотних добрив. Їх рододендрону потрібно дуже небагато, і їх краще давати тільки весною в сульфатній формі. Ретельно перемішуємо, утворюючи рівномірний такий субстрат. Як ви бачите, він дуже пухкий. І навіть якщо ми його пролємо водою, він не буде дуже сильно осідати. Заповнюємо нашу яму практично до краю. І, як завжди при висадженні контейнерних рослин, формуємо лунку під розмір горщика. Проливаємо нашу лунку. Так, пролили нашу лунку. Це потрібно як для того, щоб забезпечити потрібний запас вологи, так і для того, щоб наш ґрунт осів трошечки. Далі є свої хитрощі. Рододендрони мають дуже чутливу кореневу систему, і ні в якому разі не потрібно її надто травмувати. Тож, ми маємо дуже обережно витягнути з горщика нашу рослинку. Для цього ось такими ось рухами ми обминаємо горщик і обережно, притримуючи рукою, виймаємо наш кущ із контейнера. Ось так. І обережно, дуже обережно переставляємо його на постійне місце. Рівень рослини потрібно виставити так, щоб він співпав з рівнем ґрунту навколо. І зараз я трішечки підсиплю торфу. Звісно, в нас трохи потеплішало, але я все ж таки є прихильником тієї точки зору, що в нашій зоні потрібно формувати рододендрони в якості куща. В такому випадку, навіть при вимерзанні частковому або повного нашої рослини, ми зможемо її відновити. Зараз ми ще трішечки полємо нашу рослину, оскільки при висадженні наше завдання головне – добитися ретельного контакту коріння та ґрунту. Тож все, наша рослина вже висаджена. Вона висаджена рівно, тут сама рослинка сформована дещо криво, але ми, обрізуючи та формуючи пагони, наступного року зможемо вирівняти наш кущ. Оскільки ми висаджуємо нашу рослину досить пізно, то ми обов'язково вкриємо її, щоб відтягнути промерзання ґрунту та захистити рослину від холодів. Про те, як вкривати рододендрон, ми ретельно розповіли ось у цьому ролику. Переходьте за посиланням. А тепер давайте перерахуємо те, що нам потрібно для того, щоб вдало пересадити рододендрон. Це рододендрон з закритою кореневою системою. Це яма не менш ніж пів метра глибиною та 80-90 см в діаметрі. Це кислий торф. Це дрібна фракція кори. Це підкислювачі та добрива. Крім води, бажання та гарного настрою, нам більше нічого не потрібно. Щасливо! Залишайтесь з нами на каналі Дім і Сад. Вдалих вам посадок!